Доброго ранку. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує розповідати про події та теми дня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 2 кілометри вулиць Чемерівців від центру селища й до районної лікарні виклали бруківку. Її закупили у місцевого виробника, який разом із 15 приватними підприємцями селища власними силами облаштували на кільцевій вулиці Героїв Майдану тротуари для пішоходів та кишені для автівок. Вулиця Героїв Майдану, яка починається в центрі Чемерівців та прямує до райлікарні, виклали бруківкою. Житель вулиці Ігор Забіяка каже, дорогу вже давно слід було ремонтувати, і ямковий ремонт тут би не допоміг. Нагальна проблема виникла. Юрій Войтов, перший заступник Чемеровецького селищного голови, додає, асфальтне покриття вулиці було вкрай погане, і дорогу слід було розширити. У нас тут була дуже проблемна зона, було дуже вузько, машини не могли заїжджати, всі були пробки. Від асфальту на цій вулиці відмовилися свідомо, каже Чемеровецький селищний голова Олександр Собань. Асфальт – це би все коштувало рівно в 2 рази дорожче. Років 10 вона простоїться гарантовано, а то, що цей асфальт при любих розкладах, при теперішньому якості асфальту, він скільки не вистоє. Бруківку виготовили на Чемеровецькому приватному підприємстві. Селищний голова каже, виробник надає гарантію на свою продукцію на десятиліття та уклав угоду на поточні ремонти вулиці. У нас є домовленості, що якщо виникають проблеми, він просто винімає і нам міняє. Ігор Забіяка розповідає, капремонт, який тривав понад рік, завдавав незручностей мешканцям вулиці та приїжджим, які не могли припаркувати тут автівки. Людина тут проживає, вона однозначно дивиться, кожен вболіває за те, щоб було зроблено якісно, щоб було і відповідно вчасно. Кожна людина на щось жаліється, виникають якісь ті чи інші проблеми. Але в мене принцип є сказати, проблема починається з того, що почни з себе. Бруківку вимощували за гроші громади. Вартість 2 кілометрів кільцевої вулиці, а це 10 тисяч квадратних метрів, майже 4 мільйони гривень. 16 приватних підприємців поділили між собою вулицю та власними силами облаштували тротуари і кишені для паркування машин. Ми закупляли матеріал на тротуар селищна рада, а роботи по цьому, по вмощенню бруківки – абсолютно бізнес. Приблизно від будинку до будинку вони вкладались в межах 20-30 тисяч гривень. Юрій Войтов каже, жителі будинків на Героїв Майдану після капремонту дороги взялися впорядковувати прибудинкові території. До вечора люди позабирали все сміття з-під будинків. Буквально за тиждень часу пересапали, посадили квіти і тут його самі утримують. Бруківкою, каже чиновник, викладатимуть у майбутньому вулиці в селищі. Дороги за межами населених пунктів, де курсують багатотонні вантажівки, частково асфальтують чи висипають щебенем. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Двох нетверезих водіїв виявили патрульні поліцейські вночі у Хмельницькому. Людмила Чернилевська, старший інспектор патрульної поліції в області, повідомляє, дорожньо-транспортних пригод в обласному центрі та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці і М-12 Стрій-Знам'янка вночі не було. На службу 102 надійшло 79 викликів. Містяни скаржилися на порушення тиші, розпивання алкоголю і сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 78 випадків. За ніч в Хмельницькому перинатальному центрі народилося 4 дітей, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це 2 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 250 грамів, найменша – 2 кілограми 950 грамів. 2 нові маршрути громадського транспорту – номер 3 та номер 4 – з'являться в Хмельницькому в грудні. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, маршрутом номер 3 від мікрорайону Озерна до філармонії курсуватиме автобус. Його шлях пролягатиме від вулиці Панаса Мирного, вулицями Озерна, Степана Бандери, Кам'янецька та у зворотньому напрямку. Віктор Паламарчук додає, це перший маршрут, що сполучатиме вулиці Озерна і нижню частину вулиці Степана Бандери. Мікрорайон Ракове з Катіоном через вулицю Чорновола сполучатиме маршрут номер 4. Там курсуватиме тролейбус на автономному ходу вулицями Красовського, Купріна і Тернопільська. Конкурсна комісія Федерації регбі України оголосила головним тренером збірної України з регбі-7 хмельницького тренера Олександра Мігнова. Він був гравцем хмельницької регбійної команди Національної суперліги, здобував у її складі золоті й бронзові нагороди чемпіонатів та кубків державі, а пізніше тренував гравців регбійних клубів «Evolution Sevens» та «Поділля». Ці команди в різні роки ставали призерами національних змагань. А також очолював молодіжну збірну держави з регбі-15 та був 2-м тренером жіночої збірної до 18 років. Зараз Олександр Мігунов тренує дитячу і молодіжну збірні хмельницького клубу «Буревісник», які стали чемпіонами України. А чоловічий регбійний клуб «Поділля» цього року під його наставництвом здобув бронзу чемпіонату України.
На цьому наш випуск завершено. Я передаю слово колегам із ранкової програми. Ми з вами зустрінемося ще сьогодні. До побачення.